Ну, ось співвідношення чудових барв весни. Це коли травичка внизу дуже зелена, насичена, а вдалині там верба знизу уже такими жовтими відтіночки. Ну і тішить душу, звичайно, черемха, вже розквітла черемха. Але саме важливо це в даний час, що гора така синьо-фіолетова, тому що там ще природа, скажімо так, спить. І оце, власне, живописна така палітра весняна. Іноді так я нагадую художникам і молодим, і не тільки, що весна, ось така десь вона весна, а не жовто-коричнева, якась там ще якась, ну і так далі. Ось вона така красива, правдива, наповнена новим життям і наповнює нас. Тож на зв'язку будьмо.